У зв'язку із низкою урядових змін та нововведень щодо нарахування субсидій населенню, 30 жовтня в приміщенні адмінбудинку відбулася прес-конференція за участі заступника голови Балтської районної державної адміністрації Ірини Балагули, начальника управління соціального захисту населення Тетяни Подбельської, начальника відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення Людмили Жос. Так, під час прес-конференції представники ЗМІ мали нагоду задавати найбільш актуальні питання, що найчастіше хвилюють людей. Сьогодні тема нашої прес-конференції, вона надзвичайно актуальна, надзвичайно потрібна, тому що у жовтні місяці відбулося ряд змін до чинного законодавства, які дещо послабили вимоги до тих осіб, які мають право на отримання субсидій на житлово-комунальні послуги. І сьогодні в центрі нашої уваги і головною темою сьогоднішньої нашої прес-конференції будуть житлово-комунальні послуги і все, що стосується них, а також питання забезпечення технічними засобами реабілітації. З 1 жовтня постановою Кабінету міністрів від 17.10.2018 року номер 841 було внесено ряд змін в постанову 848 про порядок надання населенню субсидій. Суттєві зміни, вони збільшують перелік осіб, які мають право на субсидію. При розрахунку житлової субсидії не будуть враховуватись сплачені аліменти. В редакції травня 2018 року, значить, сплачені аліменти виходили в доход сім'ї. Але це відповідно неправильно, і урядом прийняті ці зміни, значить, не вносяться тепер сплачені аліменти в доход сім'ї. Не входить в доход сім'ї також спеціальна бюджетна дотація за вирощення молодняка великої рогатої худоби. В рік ця дотація складає до 2,5 тисяч гривень, тобто це впливало раніше на субсидію, на розмір її. Тепер субсидію на загальних умовах можуть отримати ті громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Також без обов'язкової сплати ЄСВ субсидію можуть отримати безробітні в сільській місцевості, райцентрі, селищах міського типу. Вони мають право по рішенню комісії. Більше це стосується твердого палива, але теж люди, які безробітні, не мали права на субсидію в сільській місцевості. Тепер вони це право мають, але комісія розглядає це питання. Також безробітні в місті, за умови, що вони знаходяться на обліку в центрі зайнятості, як безробітні. Громадяни, які працюють за кордоном і сплачують там ЄСВ, що підтверджується документально. Таку субсидію можуть вони отримати в Україні на загальних підставах. Дуже важливий такий пункт, який було внесено зміни, це я вважаю, що право на субсидію мають ті родини, опалювальна, а не загальна площа, житла яких не перевищує 120 квадратних метрів квартира і 200 будинок. Тобто ситуації у нас такі були звернення, що у людини 124 квадратних метра загальна площа, і він не має права на субсидію, хоча опалювальна площа у нього значно менша. Змінами передбачено, що субсидія не може бути призначена, в тому числі за рішенням комісії, у випадку, коли в складі домогосподарства або у складі сім'ї члена господарства. Є особи, які за даними єдиного реєстру боржників мають заборгованість за виконавчими провадженнями про стягнення аліментів понад 3 місяці, крім осіб, які є алко- і наркозалежними, але це має підтверджуватись довідкою лікаря. Комісія має право розглянути такі питання, що якщо у родині є член домогосподарства, який немає доходів, бо перебуває у складних життєвих обставинах через хворобу, або які мають заборгованість про стягнення аліментів, але вони алко- або наркозалежні, то комісія має право прийняти позитивне рішення. Також, якщо в родині є онкохворі, теж комісія має право прийняти позитивне рішення, але це має підтвердитись висновком ЛКК. Доповнено також перелік осіб, яким житлову
субсидію може бути призначена за рішенням комісії на понаднормову площу. Якщо в минулій редакції, минулого року даже редакція була, що ми там були зміни, що якщо в домогосподарстві дві або одна особа непрацездатного віку, там площа збільшувалась до 75 квадратних метрів. Ну, тобто, якщо в них, наприклад, там загальна опалювальна площа 100, а на них там виходило по нормам тоді 62-52 квадратних метри, то збільшувалась до 75. Вона рахувалась їм в розрахунок субсидії. Потім в травні ця норма була змінена і вернулась до попередньої норми, тобто що на одну особу, яка претендує на субсидію, 48-87 квадратних метрів розрахунок йшло, ну або фактично не більше, тобто на двох 62-52, то зараз є такий момент, що там теж були зміни про понаднормову цю площу, має приймати комісія рішення про це. До 30% збільшується понаднормова площа. Але тут були деякі тільки категорії. Тут збільшено. Уже має право громадяни, які отримують пенсію за втратою годувальника, хто досяг пенсійного віку чи отримує пенсію за вислугу років, а також ті, хто отримує державну соціальну допомогу за інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Субсидія може бути призначена, якщо в житловому приміщенні оформлено 2 або більше особових рахунки, але за умови, що опалювальна площа частини житлового приміщення кожного домогосподарства, на яку призначається субсидія, не перевищує 120 квадратних метрів для квартири і 200 квадратних метрів для індивідуального будинку. Також комісія має право приймати рішення позитивне про призначення житлової субсидії, якщо у складі у члена домогосподарства або у члена сім'ї особи складу домогосподарства доходи, які враховуються під час призначення субсидії, є меншими, ніж мінімальна зарплата. Якщо такі особи надають соціальні послуги, перебувають в місцях позбавлення волі, перебувають в складних життєвих обставинах, викликаних тривалою хворобою, що підтверджується висновком лікарсько-консультативної комісії, є алко- або наркозалежними, і це підтверджується довідкою від лікаря. Зміни відносно є ще такого моменту, якщо людина одинока і померла, або переїхала в інше приміщення житлове, то органи соціального захисту припиняють субсидію без рішення комісії. Раніше було зазначено в постанові, що це має відбуватися тільки за рішенням комісії. Але у нас приходять списки померлих, ми їх аналізуємо і згідно цих списків ми можемо припинити субсидію самостійно. Послухаємо запитання, які є у представників засобів масової інформації. Тому що так само, як і нам приходиться кожного дня давати відповіді на звернення, які поступають і на урядову гарячу лінію, і під час безпосереднього звернення до керівництва нашого району, а також до керівництва управління праці соціального захисту. Так само і до представників засобів інформації часто звертаються люди за роз'ясненням тих чи інших питань або з наболілими питаннями. Якщо у вас є такі питання, будь ласка, конкретні і чіткіші, я думаю, що на конкретних прикладах на наше населення краще зрозуміє, наприклад, ось тему субсидій і тих змін, які сьогодні є. Дуже багато людей побоювалися навіть подавати на субсидію, тому що вважали, що не отримують її. Якщо буде подана заява після 15 жовтня і людина підпадає під норми нарахування субсидій, чи отримає вона субсидію? Якщо людина навіть у грудні звернеться з заявою про нарахування субсидії і їй перерахується ця субсидія з початку опалювального сезону. Коментуючи нові роз'яснення, ви зупинились на такому питанні, як відкрито два особових рахунки. Будь ласка, детальніше розкажіть, це окремі надані послуги, наприклад, за газ і за світло особовий рахунок, чи по одному напрямку? Проживала сім'я, наприклад. Був один будинок, один лічильник світла за газ. Але відбулися зміни в родині там і поділили цю хату. Переділили
приміщення на два домогосподарства. Відкрили рахунок для оплати, наприклад, за світло. Там один, а там другий. Дві сім'ї проживає за одною адресою, але в них два окремих особових рахунки. За світло, за газ. І раніше програма так була зроблена, що якщо ми вказували цю адресу і, як то кажуть, першу сім'ю, то другу сім'ю ми вже не могли зареєструвати за цією адресою, хоча в них там був особовий рахунок. Зараз це стало можливим в зв'язку з цими змінами і, відповідно, внесені програмне забезпечення нові зміни. Сім'я, наприклад, розлучилася. Чи має право подавати член сім'ї за колишнього, показувати в декларації, доходи колишнього, да. Розлучилась чоловік і жінка. Жінка претендує на субсидію. Вона подає заяву і в заяві вказує свої дані і свою, в декларації свої доходи. Але якби вона повинна надати підтверджений документ, що вони з чоловіком розлучені. Бо він якби не виписався, я так розумію, за адресою він зареєстрований. І вона має показати, що він зареєстрований, але не проживає в зв'язку з чим. Тобто таким моментом. Ну, це, мабуть, буде розглядатися за рішенням комісії, такі моменти. Це стосується, наприклад, тих сімей, де проживає сім'я, жінка зареєстрована, а чоловік не зареєстрований. От тоді, незалежно від того, де чоловік проживає зареєстрований, доходи його будуть братися для цієї сім'ї. Субсидія буде нараховуватися тільки на жінку, на чоловіка, який там зареєстрований, не зареєстрований фактично проживає, не буде братися, а доходи його будуть братися. А якщо розлучені, то вони вже не є членами одної сім'ї. Ще поступали такі запитання. Люди на літній період, хто мав пільги, відмовлялися від субсидії, залишалися на пільгах. Для того, щоб поновити субсидію, що для цього потрібно зробити? Якщо вони писали заяву про припинення субсидії, то їм потрібно заяву і декларацію подати. Були такі моменти, якщо людині виходила на літній період нульова субсидія, то їм не треба подавати заяву. Їм просто автоматично нараховувались пільги. І тепер їм не треба заяву і декларацію по-новому подавати. Їм нараховується автоматично. А ще раз зазначаю, якщо писалася заява про припинення субсидії, то тоді повинні подати нову заяву і декларацію. Чи існують такі домогосподарства, яким автоматично буде перерахована субсидія? Так, це кому була призначена субсидія на літній період, на неопалювальний, так скажемо, період. Їм буде автоматично призначено на опалювальний період. Документи їм не потрібно ніяких Ні. поновлювати? Поновлювати документи потрібно тільки тим сім'ям, у яких за цей період відбулися якісь зміни. Або збільшився склад сім'ї, або зменшився склад сім'ї, або якісь доходи. Ну, наприклад, хтось вийшов на пенсію і не працює, то їм, відповідно, треба подати заяву, декларацію і вказати. Тетяна Володимирівна, я думаю, що буде доцільно, наприклад, пояснити нашим мешканцям нашого району про таке поняття, як нульова субсидія, тому що ми за літній період і до сьогоднішнього дня ми продовжуємо отримувати звернення, що не нарахована субсидія, або не так нарахована, або що це за нульова призначена субсидія в розмірі нуль. Поясніть, будь ласка, ось це поняття. Це різниця між доходами, і між обов'язковим платежом і нормами соціальними, які розраховані на, ну, на комунальні послуги. Так? І якщо оця обов'язкова сплата більше, ніж ці норми споживання, виходить нульова субсидія. Тобто, якщо на літній період, наприклад, за всіма особовими рахунками, ну, наприклад, людина використовує світло, газ на приготування їжі на літній період, опалення не враховується, водовідведення і водопостачання, і, наприклад, вивіз сміття, у нього, наприклад, норма розраховується і по соціальним нормам виходить 200 гривень. Ну, приблизно так я беру, да? А обов'язковий платіж вийшов
із розрахунку його доходів склав, наприклад, 300 гривень обов'язковий платіж. Тобто обов'язковий платіж перевищив оці норми соціальні. Якщо ми зробимо, то у нас при розрахунку від'ємне значення отримуємо, так? 200 мінус 300, у нас отримається мінус 100. Якби. Ну, від'ємне значення ми не ставимо, а у нас виходить нульова субсидія. Різниці нема, від'ємне значення. Оце і є нульова субсидія. Давайте ми повернемося знову до теми ось тих змін, які відбулися у чинному законодавстві. І що потрібно знати нашому населенню для того, щоб вони все ж таки мали право на отримання субсидій. Адже з 1 листопада очікується підвищення ціни на газ, а люди повинні бути соціально захищені. Якщо раніше було зазначено в редакції від травня місяця, що обов'язковий платіж сплачувати обов'язково, і дуже багато нарікань у нас було за цей період, що вийшла на літній період людині по нормам, ну, більше всього йшло по водопостачанню. Да, що людині по нормам треба використати, ну, якби, заложені норми на дві особи, наприклад, 8 кубів води. А вона каже, що я використовую, ну, менше, наприклад, 5. І в водоканалі чогось зазначали, що ви повинні сплачувати от обов'язковий платіж, який вам зазначений в цьому повідомленні, тобто з розрахунку 8 кубічних метрів. Зараз ці зміни внесені в постанову, що людина, якщо сплатила менше, ніж по нормам цим, і вартість цієї спожитої послуги менше, ніж обов'язковий платіж, то вона має сплатити фактичну вартість. Якщо розмір обов'язкового платежу за певні послуги становить 200 гривень на місяць, але домогосподарство реально її спожило тільки на 120 гривень, сплаті підлягає фактичний обсяг споживання, тобто 120 гривень. Нас очікують підвищення цін на газ, на воду, навіть на вивезення сміття і на електроенергію. Чи будуть враховуватися ось ці зміни, збільшення, звичайно, при перерахуванні субсидій? Буде перерахунок субсидій? При будь-яких змінах тарифів, тим більше в сторону збільшення, як то кажуть, проводиться автоматичний перерахунок без звернення громадян. Воно проходить в автоматичному режимі. Тобто ми вводимо в базу нові тарифи, і відповідно кожна заява автоматична. Це, ну, для працівників управління соціального захисту це робота важка, тому що це треба кожну справу, хоч і називається автоматично, але тим паче ми маємо взяти цю справу в руки, перевірити роздруковку, чи правильно, чи врахували всі можливості, чи правильно нарахування пройшло. Але для людини, для пересічного громадянина, це відбудеться без додаткових якихось зусиль, тобто їм не треба буде ніякому разі звертатись до управління. Яна Володимирівна, чи збережеться субсидія у пенсіонерів, які працюють? Якщо їм в розрахунку по доходам це вийде, тобто обов'язковий платіж вийде, як субсидія вийде, різниця між обов'язковим платежом буде і їх не доходами, а їх комунальними послугами, соціальними нормами, то чого ні? Це не від цього не залежить. Чи працює людина? Залежить від розміру доходів. Кожного воно ж індивідуально. От до мене часто звертаються знайомі, мало знайомі люди, як то кажуть, приходять на прийом і кажуть, от, ну, ви можете мені сказати, чи буду я отримати субсидію, чи є якась там, от, наприклад, в мене там пенсія 3 тисячі, чи буду я отримувати? Я кажу, я не можу вам зараз от так сказати, нема такого розрахунку, як то кажуть, що миттєвого, що я вам можу це сказати. Це залежить від того, які ви комунальні послуги споживаєте, і який у вас дохід, і кількість членів вашого домогосподарства, і яка у вас площа опалювальна, наприклад, береться. Все береться в розрахунок. Кожного розрахунок субсидії йде індивідуально, бо дуже багато звернень. От у сусідки така пенсія, як у мене, і склад сім'ї вроді такий, і все вроді таке, а чогось в неї більша субсидія. Я кажу, ну, до цього треба підходити індивідуально. У нас такі були випадки, що прийшла невістка, каже, чого у моєї свекрухи, от їй дали субсидію більше, а в мене таке саме все. Почали розбиратися,
А в цієї невістки там ще доход, наприклад, на дитину вона отримує, а вона його не враховувала. А допомога при народженні, одноразова оця 10-320, вона не входить в розрахунок. Але щомісячна оці 860, а там хто входив, ну, ще попав під ту попередню постанову, там 1400 є, ще отримують. Воно щомісячний цей дохід входить в розрахунок субсидії. У мене така конкретна ситуація. В цьому році господар будинку помер. Так. Вони були два пенсіонери, залишилася жінка. Особові рахунки перевела на себе. І в неї пенсія десь близько 2,5 тисячі. От вона переживає, чи буде в неї субсидія. Площа залишилася в будинку та ж сама. І газ теж в тих же об'ємах використовується. Але тут треба теж дивитися. Індивідуально. Індивідуально. Бо яка в них жила, була опалювана площа, от як вони були вдвох. Яка? Якщо вони тоді були вдвох і на них по нормам було 62-52 входило в розрахунок, це одна норма, розумієте? А якщо вона зараз осталась одна, то на неї буде розраховуватись опалювана площа тільки 48-87, хоча в неї більша опалювана площа. Ну, вона може звернутися на комісію, щоб от її збільшили. Оце той випадок, де може комісія прийняти рішення про збільшення цієї понаднормової площі їй до 30%. Ця комісія у нас працює при управлінні соціального захисту і приймає рішення. Рішення, значить, це все треба звернутися з заявою. В заяві там треба вказати, що це прошу розглянути мою заяву на комісії. Ще такий випадок. Один пенсіонер, двоє дорослих людей, але ще не пенсійного віку. Один з них інвалід, наприклад, чоловік, жінка доглядає за ним і в цей час не працює, але на нього нараховується як не на працюючу. І в них не виходить теж тоді субсидія, вони на працюючого, там велика сума нараховується, так? Я розумію, що вона, їй важко, наприклад, працевлаштуватись, але вона може стати центр зайнятості для пошуку, ну, якби, щоб їй надали статус безробітної. Ага. Тобто центр зайнятості може їй підібрати якусь роботу, навіть з таким, ну, якийсь скользящий графік. Ну, факт той, що вона може стояти в центрі зайнятості як безробітна на обліку, і тоді вони зможуть отримати субсидію. Чи зберігається право на отримання субсидії, якщо отримав спадщину? В постанові записано, що якщо здійснив покупку більше, ніж 50 тисяч, то тоді немає права. А це спадщина. Вона як враховується в доходи? Вона не враховується. Поки не було таких питань. Спадщина не враховується в доходи. Якщо людина спадщину отримала і продала цю спадщину, в неї йде, воно якби не то, що вона не має права, вони проходять ці доходи через ДВС, і вони в неї війдуть в доходи, і просто в розрахунку воно не вийде. Сума субсидій. Сьогодні завдання районної державної адміністрації, зокрема управління соціального захисту, це тому, щоб максимально захистити соціально незахищену категорію населення. І тому в будь-якому випадку ви повинні, шановні наші мешканці нашого міста, району, звертатися до управління соціального захисту. Ви розкажете реально свою ситуацію, які у вас доходи, які у вас площа будинку. Вам поставлять ті запитання, які необхідно знати для того, щоб визначити, чи можете бути претендентами на отримання субсидії чи ні. В будь-якому випадку вам потрібно звернутися в управління праці соціального захисту. І тим більше враховуючи ці зміни в законодавстві, ми влітку мали дуже багато звернень до районної державної адміністрації, управління соціального захисту, коли люди отримували субсидію в минулому році, а в зв'язку з рядом змін вони вже випали з цієї категорії, тому що були введені нові зміни. Сьогодні трошечки послаблені ось ці вимоги до отримувачів субсидій. І тому навіть ті, кому влітку було відмовлено, будь ласка, звертайтеся сьогодні в управління соціального захисту, вашу ситуацію ще раз детально вивчать. І якщо ви підпадаєте згідно ось тих нових змін, ви обов'язково отримаєте субсидію. Перерахунок буде здійснено з початку опалювального сезону, незалежно від того, коли звернуться за отриманням субсидії. Це дуже важливо, це дуже суттєво. Є такі моменти, що приходить людина і каже, мені відмовили в управлінні, сказали, що мені не положено субсидію.
Усна відмова, я хочу сказати, що не може бути підставою для такого рішення. Не може бути. Має людина написати заяву, декларацію, її заяву мають розглянути, зробити розрахунок і вам мають надати письмове повідомлення чи про відмову, чи про призначення субсидій. В силу технічних якихось моментів і людського фактору, ми з великої кількості звернень, ми своєчасно не можемо роздруковані повідомлення, ті підписані вже з печаткою, надати людям. Але є можливість зараз у людей розмір своєї субсидії дізнатися онлайн на сайті subsidia.ios.gov.ua або на телефон гарячої лінії 1575. Але я хочу зазначити, що зараз ще не нарахована субсидія. Нарахуємо, я думаю, що до 15 листопада ми маємо. Сьогодні, станом на 1 листопада, в управлінні соціального захисту йде встановлення відповідної програми, яка буде нараховувати цю субсидію автоматично, тому що вже сказано було, що фізично обрахувати кожну справу – це нереально. І ту субсидію будуть отримувати, знаєте, вже з початку літа, якщо це буде в ручному режимі. Тому що сьогодні йде встановлення відповідного програмного забезпечення. Для того, щоб звірити всі доходи громадян, зроблені управлінням соціального захисту, відповідні звернення і до фіскальних органів, і до нашого пенсійного управління. І в обов'язковому випадку, ось зараз тільки день-два запрацює ця програма, і все автоматично буде нараховано, перераховано, обраховано, і люди отримають повідомлення, і субсидія буде призначена. Поки не надійде з пенсійного фонду доходи пенсіонерів, це за півроку, то ми ж не можемо обрахувати. А автоматичний режим, він передбачає, що всі доходи. І от запити з ДВС ми направили, щоб з ДВС надійшла інформація, і з пенсійного фонду. Воно автоматично потім загрузиться, і тоді відповідні справи перерахуються. Як тільки ми перерахуємо, ми повідомимо додатково цю інформацію. Я хочу ще раз звернутися до мешканців нашого міста і нашого району з тим, щоб вони слідкували за засобами масової інформації. Тому ми до вас звертаємося. Завдяки вам ми доносимо до мешканців нашого міста і району інформацію про ті всі зміни, які відбуваються. І ще раз хочемо підкреслити. Повірте, будь ласка, сьогодні держава запланувала відповідні кошти для того, щоб максимально охопити людей, ті, які підлягають під отримання субсидії, щоб люди ці отримали субсидії. І в управлінні соціального захисту нікому не буде відмовлено тим категоріям, які претендують на отримання субсидії. Можливо, потрібен певен час для того, щоб обрахувати, для того, щоб з'ясувати ситуацію. Але, як уже говорила Тетяна Володимирівна, лише письмова відповідь з УСЗН є офіційною підставою для того, щоб ви розуміли, чи вам призначена субсидія, чи вам субсидія не призначена. Окрім того, в цих листах повідомлення детально йде розшифровка ваших доходів, йдуть посилання на ті чи інші нормативні акти. І в кінці йде обов'язково висновок, у зв'язку з чим ви отримуєте субсидію, чи в зв'язку з чим ви не отримуєте субсидію. Тому, будь ласка, шановні засоби масової інформації, ми вам дуже вдячні і розраховуємо на співпрацю з вами, тому що нам потрібно інформувати населення, тому що, як то кажуть, якщо людина поінформована, вона розуміє, в якому напрямку їй потрібно рухатися і що їй потрібно робити. І ще в нас сьогодні одне важливе питання, це питання, яке стосується забезпечення населенням технічними засобами реабілітації. Це питання дуже важливе, тому що сьогодні питання людей із обмеженими фізичними можливостями. В суспільстві повинні бути створені такі ж комфортні умови для того, щоб вони, ну, якнайменше відчували, так би мовити, свої фізичні недоліки. 14 березня 2018 року було прийнято постанову Кабінету міністрів номер 238 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 5 квітня 2012 року, 321, якою було змінено назву на порядок забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій населення і виплата їм грошової компенсації вартості самостійно придбаних технічних засобів реабілітації за їхнім бажанням. Цією постановою передбачено запровадження адресного підходу, індивідуальності підбору
технічних засобів реабілітації і вибору того чи іншого виробника, підприємства виробника, за бажанням особи з інвалідністю або його представника. Цією постановою передбачено механізм безоплатного забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації, виплати компенсації за самостійно придбаний технічний засіб безготівкового перерахунку за ремонт цього виробу. Постанова ця не поширюється на осіб з інвалідністю, які отримали цю інвалідність внаслідок каліцтва на підприємстві або на професійного захворювання. До технічних засобів реабілітації належать протезно-ортопедичні вироби, вироби, засоби пересування, ортези нижніх верхніх кінцівок, телефонні спеціальні засоби для орієнтування, це телефони, тросточки, таке інше, меблі, які потрібні для реабілітації особи. Також сюди входять спеціальні засоби для протезування молочної залози, ліфи, для купання, для плавання, крісла-коляски. Вони видаються на підставі індивідуальної карти програми реабілітації, але якщо людина потребує, допустимо, з електроприводом, то тут, звісно, треба пройти спеціальну МСЕКовську комісію для того, щоб надали, ну, як можна сказати, права для водіння цими засобами. Що потрібно для того, щоб отримати ці засоби, технічні засоби реабілітації? Ну, по-перше, це прийти до управління. Якщо людина у нас вже знаходиться на обліку, значить принести оновлену програму реабілітації, де зазначено, який вид протезування потрібен тій чи іншій людині. І на основі цього людина вже є каталог на сайті Міністерства соціальної політики, каталог цих виробів, де людина може подивитися собі вдома, якщо є можливість така. Ні, може прийти до нас. У нас є каталоги всіх підприємств, роздруковані, прислані, нові, в цьому році оновлені. Може людина переглянути, вибрати, і ми тут же вносимо, робимо направлення в електронну вимінті, центральна база інвалідів, де її бачать всі підприємства, і то чи інше підприємство в порядку черговості виробляється і заключається двохсторонній договір або трьохсторонній договір, згідно якого ми потім завод виготовляє, ми оплачуємо згідно акту виконаних робіт. У нас є певний перелік тих чи інших засобів, які є 50% предоплата. От, допустимо, якщо це треба скутер людині для вождіння, то тут треба процентна ставка. Є, людина повинна доплатити. Є у нас один засіб, ми розглядаємо це питання. Також хочу зазначити, що вперше цією постановою реалізовано можливість людям з вадами слуху отримати компенсацію за придбання телефону. На сьогоднішній день нам виділили кошти вже. Сьогодні, навіть я можу для статістики сказати, прийшла, звернулася одна людина. Ми будемо виплачувати їм, значить, в межах норм це 3,225 гривнів. Тут, звісно, людина повинна нам надати письмове звернення, чек фіскальний, а чек повинен бути не пізніше 4 місяців давності закупівлі того чи іншого і з певними технічними нормами, які потрібно для цього телефону. І на основі цього заяви, рахунку людини, ми вже здійснюємо оплату цього телефону. Якщо воно менше, то вона по тому чеку, що вона менша. А якщо вона більше граничної вартості, то ми виплачуємо тільки 3,225. Що на сьогоднішній день заключено 27 договорів з підприємствами різними, потихеньку проплачуються. Процент проплати трошки вже збільшився, тому що трошки черга велика, якби є у нас. І на управління було переграховано Кабінетом міністрів близько мільйону гривень для
Це ще нагрузка на наших людей, тому що раніше це для нас ми тільки описували направлення, людина отримувала з заводу там уже, а тепер це все перекладено на нас, заключення договорів, оплата, і відповідно є термін 40 днів, да? 40 робочих днів на виготовлення, не календарів, а робочих. Да, на виготовлення того чи іного технічного засобу, але в зв'язку з навантаженістю заводів є таке, що не вкладаються заводи в цей термін, а ми маємо право оплачувати тільки при наявності акта виконаних робіт. От, ну, ми це питання стараємося вирішити, щоб людина не страдала. Раніше люди з вадами опорно-рухового апарату, інваліди, мали таку можливість отримувати від держави навіть автомобілі, хто підлягав під цю. Чи залишилася ще ця така? Є у нас черга, але теж там треба спеціальні права, спеціальні, де у вас ВІПР указано. Поэтому людина стає на чергу, но, конечно, більше пріоритет надається інвалідам війни, прирівняним особам. То є у нас черга. Навіть от у нас був один случай, що забрали автомобіль, тому що, к сожалению, людина померла, а дочка, хоча в неї і є група інвалідності, але вона не підлягає тої категорії, і вона не могла на себе переоформити цей автомобіль. Ну, хто в черзі наступний, то має право на отримання цього автомобіля. Перед нами однакове завдання, звичайно, важливе. Ми повинні з боку держави забезпечити соціальні гарантії мешканцям нашого міста і району. Розраховуємо вас в тому напрямку, що ви будете нашими посередниками у справі донесення інформації до мешканців міста і району. Я вам щиро дякую за роботу.